Насамперед треба дітей навчити спритності, швидкості, координації, щоб діти навчилися робити гімнастичні вправи. Саме головне, щоб в цьому виді спорту не отримати травму. Для цього діти мають бути розвинені і треба розвивати всі якості засобами ігор, акробатики. Самого маличку борцівський килим опановував 11-річний Даниїл. У своєму виборі хлопець не сумнівався ні на мить. У його родині вільна боротьба – спорт номер один. У мене майже всі родичі займалися боротьбою, і я спробував займатися боротьбою. І мені цей спорт подобався, і я почав ним займатися. Спортсмен зізнається, виходило не все одразу. Якщо з гімнастичними вправами труднощів не виникало, то прийоми кульгали. З такою ж проблемою на початку зіткнувся і одноліток Даниїла – Роман. Спочатку було дуже складно робити там різні прийоми, там, наприклад, бідро, там качерга. Ну це якби зараз я вже коли навчився, трохи коли вже на змаганнях був, трохи опита набрався. І зараз в мене якби ці прийоми вже добре виходять. А саме перший прийом був, який я вивчив, це підрив дальньої руки. Ну, його там дуже легко робити, просто треба взяти за дальню руку і за дальні ноги з партера та й перекинути. Вільною боротьбою займаються не самі лише хлопці. Визначитися зі спортивним вибором Аріані допоміг батько. Я була дитинство дуже бойова. Папа сказав, щоб я спочатку він мене відправив на карате, але я не захотіла. А потім він мене відправив на боротьбу, і мені сподобалося. У спорті дівчина хоче досягти максимальних результатів. Є на кого рівнятися. Як і у багатьох дівчаток її віку, в Аріани є кумир. Я хочу бути як Ірина Мерлені. Вона дуже сильна, гарна. На рахунку цих дітей медалі найвищого ґатунку. І вони планують їх примножувати. Зокрема, у ці дні готуються до чемпіонату області. Він запланований на початок лютого. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Для інформаційного випуску.